Але я тварина! 11 вистав об'єднані в одну. Різні тварини від корови до лемінга розповідають свої історії. Серед них і кажан – неповноцінний птах, неповноцінний звір, втягнутий у їхню війну проти волі. Це людина, яка не хотіла воювати, а потім стала вбивцею. Кожна історія – це дуже важка тема і така досить провокаційна, десь скандальна. Приходьте до нас з емоціями, відчуйте себе в шкурі корову, яку ведуть на убій. Театр драми та комедії готує прем'єру вистави-трилеру «Тваринні інстинкти» за п'єсою американського драматурга Дона Нігро. Кожна з 11 тварин порушує ті чи інші проблеми людства. Якби це ми говорили з точки зору такої психологічної драми, зустрілись чоловік і жінка і кричать один на одного. Ви подумали, Боже, десь я це бачив, ну не в себе, звичайно, у сусідів. Нащо ще мені, ще мені цей сум? А так це папуги, це не про вас, звичайно. Усі тварини замкнені у шафі. Саме про неї і хоче поговорити театр зі своїми глядачами, розповідає директор, художній керівник драмікому. Саме про ту таємну шафу, яка у кожного у нас є. Це шафа, де ми ховаємо всі свої секрети, всі свої якісь маски, всі свої ті таємні речі, які ми не хочемо, щоб хтось бачив. Знайшовся у шафі куточок і для двох кішок. Їхня брудна білизна – непереборна пристрасть до котів. Мій персонаж – це доросла освічена кішка, яка вже багато чоловіків на своєму шляху бачила. Спробувала. А це молода кішечка, яка тільки вперше, можливо, спробувала на смак чоловіка. Вона замислюється, чи є за цим кохання, чи воно існує взагалі. Актори відіграють по декілька тварин. Артур Данилюк – одразу чотирьох. Леймінга, качкодзьоба, папугу та корову. Каже, у своїх персонажах бачить неабияку глибину. Більшість питань – це про те, хто я такий. Тому під час уривку, я думаю, глядач теж буде задавати собі питання, хто я такий, який сенс у цьому. Я ось граю з Артуром, так. Ми з ним стрибаємо зі скелі. Ось, на жаль, це можна зіграти тільки один раз. Виставу гратимуть при зачиненій завісі та з обмеженою кількістю глядачів, розповідає директор, художній керівник драмікому. Коли ми пропрацьовували цей проект, було дуже важливо, щоб був діалог із залою, і глядач був якомога ближче, тому ми відгородили частину великої зали. У нас всього 250 місць продається. Прем'єра вистави «Тваринні інстинкти» відбудеться у Дніпрі 12 та 13 квітня. Знайти відповіді на усі запитання, які порушить драмікому, глядачі муситимуть самостійно. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».